Вітаємо усіх шанувальників таємного та незвіданого. Це Сумщина інкогніто, і сьогодні знову розкриватимемо таємниці сумського краю. Альтанка – подарунок за провину. Ліщинські за свій кошт, ніби сатисфакція сумчанам. Як виникла ідея проєкту та чому краєзнавці й досі не можуть точно сказати, хто архітектор? Не проєктувалася спеціально, так, а збудована була, можна сказати, випадково. Скільки ж альтанок існувало насправді? Це як мінімум 3. Ми бачимо четверту, я думаю, це буде остання, її треба берегти як зіницю ока. Язичницькі візерунки та приховані символи. Який зміст вкладав архітектор? Це знаки благодаті, вічності нашого роду і краси. Столиця джазу – місто Суми. Роль альтанки у музичному житті світу. В 20 столітті Суми були центром джазової музики. Збираються музики, тут грає духовий оркестр. Альтанка – друге дихання. Сьогодні говоримо про одне із 7 чудес міста Суми – сумську альтанку, про те, які ж таємниці вона приховує та які легенди треба розвіяти. Сьогодні в програмі «Сумщина інкогніто». Слово «альтанка» у перекладі з польської означає «відкрита тераса». Від італійської «альт» – високий, невеличка садово-паркова споруда. На жаль, проєкт будівництва сумської альтанки не зберігся. Однак більшість дослідників вважають, що її спорудили у 1900-1905 роках за проєктами, які були розміщені у спеціальному альбомі. Ці проєкти називалися типовими або зразковими. На той час зразкові плани були популярні та мали рекомендаційний характер. Сумський краєзнавець Юрій П'ятаченко показує на карті Харківської губернії розташування альтанки. Вже тоді вона була непересічним об'єктом для нашого міста. Це план нашого міста 1900 року, город Суми Харківської губернії. Позначена цитадель нашого міста і є два легендарні входи з цього боку в наше місто. Через річку Псел і от через річку Сумку. І на карті цій позначений Харитонинківський сквер. Він складався з двох частин. Отут прицерковний і, власне, оцей Харитонинківський, який виходить до парку Ліщинських. Вулиця Лебединська, то, власне, оце це та точка, де ми з вами зараз знаходимося і де була розташована альтанка. Сьогодні це не просто гордість міста Суми, але й візитна картка, по якій нас знає вся Україна. Проте витвору могло й не бути, якби не ряд причин, що передував цьому. З Ліщинськими пов'язана історія. Ви знаєте, що в сумському повіті в Кияниці знаходився цукровий завод, і ніби там був викид шкідливих відходів у річку Олешню, яка до Сум має протікти 30 кілометрів і впасти в Псел. Одначе люди сказали, факт набув розголосу, і Ліщинські за свій кошт, ніби сатисфакція сумчанам, ось тут поруч з нами, на пустирищі, обладновують парк культури і відпочинку. Парк Ліщинський – це 1908 року. А на додаток до парку встановлює ще й альтанку. Адже якраз у цей час там завершилися невдалі пошуки нафти. Оскільки нафти тут не знайшли, то в центрі міста фактично, поруч із парламентом, тодішнім парламентом сумського повіту, отака яма. І Лещинський береться фінансувати для якийсь мистецький проєкт, називаємо його так, це як подарунок і повага до міста. І тоді кресляр цього земства Матвій Антонович Щавелів малює цю альтаночку, а сумські майстри деревообробки, родом з Бітиці, ціла родина, втілили ось цей дерев'яний шедевр.
Альтанка не розглядалася як окремий проєкт, а поруч із нею побудували ще кілька споруд, що були пов'язані між собою. На цій площі її розглядали цю площу і цю альтанку не як локальний об'єкт, а формувалася інфраструктура цієї площі. За нами з того боку є так само призабута дерев'яна перлинка нашого зодчества. Це перший сумський книжковий кіоск. Він зараз зберігається, там, здається, кафеня чи інші якісь заклади сумчани заходять зігрітися в холодну пору. А раніше могли придбати газети і журнали, бо поруч з нами це був своєрідний парламент сумського повіту. Один із найдостойніших, найвиразніших, найуспішніших парламентів Слобідської України. Цікавим фактом є те, що не збереглося жодного офіційного документа, що підтверджував наказ про побудову цього проєкту. Тобто цілком ймовірно, що спершу будувати її ніхто не збирався. І з чим же пов'язана така таємничість навколо споруди? Можливо, навіть з тим, що збудована перш за все була на, якби не проєктувалася спеціально, так, а збудована була, можна сказати, випадково, оскільки необхідно було якось прикрасити парк. Але в той же час Ліщинський, можливо, і мав надію, що в подальшому на цьому ж місці знайдуть поклади нафти все ж таки. Тому якби намагався не повністю якби знищити цю ділянку, так, залишити її от парком, непридатною для використання в чомусь. Як би там не було, але нафту там не знайшли. А така краса тішить око сумчан більше століття. Та викликає не одну суперечку у істориків, чого варті візерунки на альтанці. Наша біла альтанка – це оберіг міста, і це оберіг сумчанина. Можливо, коли кресляр малював, а різьбляри виконували цю роботу, про це не думали. Але більше ніж за 100 років так сталося, що формою наша альтанка – це восьмигранник. Цей восьмигранник – це вісім, це храм. Так будувалися барокові храми. Ці вісім сторін, і вони є на символіці вгорі, восьмикутники, це вісім хліборобських сонячних свят, від Коляди починаючи і закінчуючи калитою. Це вісім фаз в розвитку природи, це вісім фаз розвитку сонця, вісім фаз любові. Це є на нашій альтанці. Сама архітектоніка від фундаменту аж до гори, то це нагадує дім або церкву. Бо перший низ, фундамент, це на чому ми стоїмо, це наші пращури. І міцний цей фундамент на нашій альтанці. Далі світ наш, білий, і оцей вільний простір, оці вікна, куди ми заходимо, дітки, можливо, зараз гуляють там. Там піаніно стоїть. Це наш дім, наше життя. І верх, там сердечка, такі обернені згори донизу, це світ наших світлих богів, нашого сонця. І тоді з чотирьох кутів альтаночки є хрести. Вони чотири стихії, чотири пори нашого життя, від народження до смерті, перехід в нове життя. Ці чотири хрести вписані в сонця. Сонцем живемо, сонце рухає наше життя, сонце народжує життя. То це знаки благодаті, вічності нашого роду і краси. Також на альтанці є символи християнської та трипільської культур. Трипільська культура – один з найбільш яскравих феноменів в енеоліті Південно-Східної Європи 5-4 тисячоліття до нашої ери. Перші пам'ятки трипільської культури були відкриті в західних областях України в середині 19 століття. Окрім того, на нашій альтанці є шестикутні зірочки,
вони використовуються і в християнській вірі, і в дохристиянській. Це світ поєднання протилежностей і пошуку гармонії. І не випадково, що ці альтанці від перших днів, які побудували, збирається молодь, залюблена молодь, яка шукає товаришів, яка шукає собі пари. І які війни, які революції не проходили, а оце місце, де збирається молодь, збираються діти, де збираються музики, тут грає духовий оркестр. Інші ж краєзнавці дотримуються думки, що кресляр Щавелєв поєднав там кілька культур. Була збудована вона була без жодного металевого цвяха і лише з дерев'яних конструкцій. А якраз символи, які використовувалися, це і символи терпільської культури, також і християнства, хрест ми бачимо по центру, і також інших релігій, напрямків. А з іншого боку, там не передбачено ніяких символів. І у той час половина міста була збудована саме у такому архітектурному стилі. Вона була побудована в дуже популярному архітектурному стилі, який називався ропет, ропетівський стиль. Це було російський винахід, і його винайшов архітектор Гартман і архітектор Іван Петров, але він взяв собі псевдонім Ропет. І це було віяння, яке відносилось до допетрівського часу, коли російські ізби були украшені такою чудовою, дуже красивою дерев'яною різьбою. Стиль ропета увійшов в історію нашої архітектури під назвою Ропетовщина. У стилю є одна особливість – інтерес до декоративних деталей. Тому іноді саме деталі переважають цілісність композиції. Вони створювалися часто окремо у вигляді фрагментів. Саме через це загубився їх масштаб, а іноді і мета використання. На той час ще не велося жодних розкопок, тож архітектор не мав жодного уявлення про єгипетські чи месопотамські сакральні знаки. А візерунки прийшли до нас із півночі Росії, де стиль рапет на той час був дуже популярним. Дом Штральберна, бачите, який він? Російські оці, російські старовинні куполи, але, як вам сказати, жорстока еклектика, всього було. Але на заказ того, хто хотів будувати. До речі, про будувати. Далеко не всім сьогодні відомо, що на території сьогочасних Сум існувала не одна альтанка, а цілих 4. В нашому місті було більше альтанок, це як мінімум 3, оскільки відомо, що одна з них стояла навпроти сучасного художнього музею, а ще інша альтанка була на території вулиці Троїцької навпроти Олександрівської гімназії. А от чи в один час вони існували, це ще доведеться з'ясувати краєзнавцям. Вони були чи розрушались, чи згоріли, не зрозуміло. І ми бачимо четверту, я думаю, це буде остання, її треба берегти як зеницю ока. Обов'язково збережемо, адже навколо неї існує ще одна цікава легенда. Наче за залізними дверима, що розташовані з її тильного боку, знаходяться сходи, що ведуть у підземелля. Чи дійсно це так? Ну як же місто без підземних ходів? Ну скільки ви хочете, де угодно, підземні ходи. І це правда, тільки не з-під альтанки. Ми краєзнавцю повірили, але вирішили самі переконатися, що там дійсно нічого немає. У нас є зараз унікальна можливість подивитися, що ж там під альтанкою, адже існує легенда про те, що там існують підземні ходи. Вам цікаво, тоді ходімте дивитися. О, ви знаєте, тут страшно. Thank you.
чесно, ми бачимо тут лише приладдя, де складають, от, наприклад, лопати, мітли, навіть от піску насипано. Тобто ніякого ми тут не побачили, ніяких підземних ходів. Виявляється, легенда дійсно лише легенда. Дійсність трохи розчарувала. Проте варто довести справу до кінця. Ну що, зараз закриємо вхід у підземелля? А в двері важкі. О, як скриплять. Так. Здається, готово. Уявне підземелля закрили на замок. А от що дійсно було насправді, це те, що Суми прославилися альтанкою не лише на всю Україну, але й світ. Під час Другої світової війни зображення альтанки було на листівках, що сповіщало всю Україну про звільнення міста від фашистських загарбників. Саме тому нашу область асоціюють саме з цим витвором мистецтва. Альтанка була символом нашого міста і стала вона ним у 1943 році, після того, як 2 вересня 1943 року, після звільнення нашого міста, її зображення потрапило на ряд періодичних видань Радянського Союзу. І сьогодні місцеві жителі дуже люблять цю споруду, адже вона увійшла до переліку 7 чудес нашого рідного міста, зайняла почесне перше місце. У квітні 2010 року сумчани обирали 7 чудес міста Суми. Переможцем стала Альтанка. На другому місці – Свято-Воскресенський кафедральний собор. Третє місце – у Іллінської церкви. Також до 7 чудес потрапили парк Казка, Свято-Троїцький собор, Спасо-Преображенський кафедральний собор та краєзнавчий музей. А от світову славу альтанці й Сумам принесла музика. Нещодавно сумські альтанці з'явилося патріотичне піаніно. Цікаво, що зовсім не дарма, адже Суми ще здавна вважалися столицею джазу. Справа в тому, що наше місто було дуже музикальне. У нас багато було оркестрів. Оркестр був в 10-му Новгородському полку, чудовий оркестр. Були оркестри по гімназіям, був міський оркестр. І фамілії ми знаємо. Маршат – це був оркестр військовий. Васильєв оркестр був. І коли вже в 20-му столітті Суми були центром джазової музики. Уявляєте собі? І оці всі оркестри виконували джазові музику, яку перекладав російський композитор Рагаль Лівіцький. 10 метрів заввишки та 6 у діаметрі. Красуня Альтанка сьогодні розпочинає нову історію. А патріотичне піаніно, що нещодавно з'явилося там, допоможе сумчанам по-іншому подивитися на місця дозвілля в Сумах. Зараз Альтанка переживає друге життя. У нас було дуже багато оркестрів, і був час такий час, коли кожну суботу, кожну неділю виступав чудовий військовий оркестр артилерійського училища, ще називалось артилерійське училище. І я вірю, що це і є спеціально для оркестра.
Ще одна приємна зміна в житті Альтанки – зміна кольору. Практично Альтанку перефарбовують. Ця традиція триває з 2006 року, оскільки її сприймають зараз як і символ європейського напрямку. І кожного року тут коло Альтанки грають духові оркестри. Це переважно, коли святкують Дні Європи в травні місяці. Тож кращого місця для зустрічі в Сумах, ніж Альтанка, годі й шукати. І туристів, і місцевих жителів Альтанка завжди знайде чим здивувати. Сьогодні ми говорили про візитівку міста Суми. Дякую, що були разом із нами. Зустрінемося рівно за тиждень.